11-12 травня проходитиме Чермош-фест в Криворівні. Тож організатори цієї мистецької туристичної акції розповіли, як все буде відбуватися. Поєднання культури, туристичної та музичної. Музики на фестивалі буде багато, як в стилі року, так і автентичної карпатської мелодики. Поєднання сучасного та фольку в музиці – це дасть можливість людям різного віку знайти щось собі до вподоби. Традиційна дримба теж звучатиме, як і обіцяли організатори. Буде злаштована велика дримба в людський ріст, яка буде видавати мелодійні карпатські звуки, такі як оці. Цей фестиваль не обмежується тільки музикою та концертами. Прибирання засмічених територій Карпат, зустрічі з місцевою молоддю, проповідання екологічної культури. Тобто не споживацький туризм, а пізнавальний. Так говорили на цій зустрічі Андрій Мельничук, Василь Рибчук, Тарас Прохасько, Андрій Романчук, які входять в спільноту організаторів фестивалю. Проти деморалізації туристичного краю, за гармонію між місцевими жителями та туристами, до цього закликав Тарас Прохасько. Долучився до якогось такого ознайомлення світу, Європи з краєм Черемоша, як кажуть українські поети-піснярі. І мені видається, що всі ці речі, які тепер заплановані, вони нагадують чимось таку катехізацію чи християнізацію, тому що є таке гуцульське слово, поняття, не знаю, чи воно ще тепер живе, то ви можете знати, холєрники, шарапатки. Холєрники – то є ті, які приїжджають, власне, відпочивати. Шарапатки – то є міщухи, які приїжджають, приходять у гори. Ну і вже так довший час оці стосунки між холєрниками і шарапатками, вони бувають різні. Тобто люди, які приходять, вони можуть дуже серйозно деморалізувати туристичний регіон, так званий. Але з іншого боку, вони можуть приносити щось, чого бракує, якогось розуміння, якого бракує. І все це разом утворює, власне, ту таку річ, яка називається, власне, екологією, тобто співіснування всього у спільному домі. Бо насправді і тим людям, які живуть на Черемоші, дуже бракує оцієї якоїсь підтримки, бракує підтримки інформаційної, уваги. Вони не хотіли би тільки користати з того Черемошу, з тих туристів, бо то є їхня також ріка, і ці стосунки є дуже тонкі. А для Андрія Романчука, мешканця нашої Тисманці, завдання на цьому фестивалі особливе – плавляти на човні по річці Чермош усіх, хто зважиться на таку мандрівку по річці. Для Андрія це не так уже й страшно, адже виріс на Монастирській вулиці в Тисманці, яку так часто накривають води річки Ворони, тож сплавляння по Чермоші з Андрієм в його компанії буде безпечним. Я буду виступати як інструктор, тобто сплавляти всіх бажаючих по річці Чермош. От і сподіваюся, що ми сповна відтворимо таку реконструкцію, як колись плісаки, знаєте, сплавляли ліс по Черемоші. На жаль, то було тільки до 70-го року. Але вже в 90-х роках почались проводитися масштабні сплави на катамаранах, на рафтах, і ми продовжуємо цю традицію. Спочатку ці навики здобувалися на більш спокійних річках, таких як Дністер, Збруч. Згодом ми вже перейшли на більш складніші річки, такі як Чорний Черемош, Свіча, Мізунка, Прут. Неодноразово брали участь у змаганнях. Ну і відповідно думаємо, що такі навики в нас є. Так як комерційні сплави ми проводимо досить часто, вже 3 роки підряд на Чорному Черемоші. От і сподіваємось, цього року будемо не менш продуктивно сплавляти людей. Особисто, якщо не рахувати потоп в нас десь мається, так? То, напевно, 3 роки. Починаючи 3 сезони, як кажуть рафтери, сплавники.
То було перше Дністер, от, а вже останні два роки це Черемош, Прут, Свіча, Мізунка. Тож, 11-12 травня, якщо ви бажаєте поплавати по Черемошу, краще пізнати верховину, все це ви отримаєте, відвідавши цей фестиваль. Дуже гарно претендує на це.